На цьому відео літак Державної служби з надзвичайних ситуацій Ан-32Б здійснює скид води в районі зони відчуження, де майже місяць вогнеборці приборкували полум'я. А на цьому відео екіпаж гвинтокрила Мі-8 набирає воду і скидає її в місці тління сухостою та торфу в районі Чорнобильської АЕС. До ліквідації стихійного лиха рятувальники залучили і екіпажі та борти нових гелікоптерів Airbus H-225. Артем Дворник – пілот гвинтокрила, який проводить щоденний моніторинг лісових територій Київщини та Житомирщини, де вирувала пожежа. Були в Чорнобилі, виконували моніторинг лісових пожеж, а також виконували координацію наведення наземних пожежних розрахунків та сил. От. В принципі, ситуація щодо пожеж вже стабілізувалася. І немає такого характеру, яка б мала тиждень назад. Андрій – рятувальник з Канева. Він разом з іншими вогнеборцями локалізував багаття в тих місцях, куди їх скоординовували пілоти гвинтокрилів, які проводили моніторинг місцевості. Основне наше завдання – ми працюємо на машині по підвозу води та забезпечення особового складу вогнегасною речовиною. Ну, тому ми більш працюємо як підвоз води. Також одне з наших основних завдань – це зменшення ми перевіряємо, щоб не було повторного загорання лісу. Як говорять експерти, безсніжна зима, сильний вітер є головними чинниками виникнення таких масштабних лісових пожеж в Україні. Причина номер один – це зміни клімату, які призвели до початку пожежонебезпечного сезону на місяць раніше. І по-друге – це вітер. Тобто такого вітру 35 км на годину в Україні просто під час пожеж ніколи не було. Пожежа з такою швидкістю ніколи не розганялась. Окрім природних факторів, зіграла свою роль людська необачність. Правоохоронцями відкрито 14 кримінальних проваджень за знищення або пошкодження об'єктів рослинного світу. 5 в Житомирській області та 9 на Київщині. Люди або свідомо випалюють поля, або необережно поводяться з вогнем. Внаслідок чого надзвичайно страждає лісовий фонд держави, де вже виникло понад 1300 пожеж. Вогонь на десятках тисяч гектарів знищує все живе на своєму шляху. Знищується житло та майно людей, а також зазнає непоправних втрат навколишнє середовище. Як говорять у Державній службі з надзвичайних ситуацій, з початку року виникло понад 23 тисячі лісових пожеж. Це в півтори рази більше, ніж минулого року. Площа, пройдена вогнем, збільшилася у три рази і становить 6 тисяч гектарів. І це не враховуючи зони відчуження та ліси Житомирщини. З такими масштабними пожежами українські рятувальники зустрілися вперше. Синхронна робота авіації з наземними підрозділами ДСНС не допустили розповсюдження вогнища на більші території. ДСНС робила все, що могло, все, що згідно їх розуміння. Азбука така, що без підтримки наземної операції, раз, авіація неефективна. Авіація повинна робити якісь тактичні дії, які дозволяють наземним силам відповідно зупинити, локалізувати цю пожежу. Якщо б не авіація, я думаю, вже пів Білорусі б вигоріло насправді. Лише за цей тиждень авіація ДСНС скинула майже 6,5 тонн води і здійснила майже 800 вильотів. Міністерств внутрішніх справ продовжують створення єдиної системи авіаційної безпеки та цивільного захисту, яку розпочали в 2018 році. Весь проект коштує 551 мільйон євро. Ці кошти Україна отримує у вигляді позики від французької сторони на вигідних умовах. Зараз ведеться робота з будівництва пунктів базування літальних апаратів. Головна база знаходиться в Ніжині, а по всій країні запрацюють 15 баз, де будуть розміщуватися гвинтокрили різних модифікацій. Відповідно до контракту, Україна отримує від французької компанії Airbus 55 сучасних гелікоптерів трьох видів. H-225, який володіє найкращими характеристиками швидкості, дальності польоту та й надійності. H-145 має високий ступінь експлуатаційної готовності та гнучкості. Та H-125, який відмінно себе зарекомендував в пошуково-рятувальних операціях у високогір'ї. За підтримки французької сторони в Кременчузі готуватимуть пілотів та техніків для цих пташок.
першу чергу, це отримання нової авіаційної техніки відповідно до тих графіків, які передбачені контрактом. Для якісного підтримання авіаційної техніки в технічному стані контрактом також передбачено отримання матеріально-технічних засобів і відповідно спеціального обладнання для того, щоб технічний персонал міг виконувати ті завдання, які будуть покладені на них для підтримання високої технічної підтримки авіації. Зараз завдяки дощу та щоденній роботі пожежних багаття в зоні відчуження та лісах Житомирщини локалізовані. Вогнеборці вкотре звертаються до громадян бути обачними та обережними в поводженні з вогнем на природі. Давайте ж нарешті поставимось до цієї глобальної проблеми відповідально. І кожен громадянин на своєму місці докладе максимум зусиль, аби наша природа залишилась нашим нащадком. Пам'ятайте, законотворці цьогоріч посилили відповідальність за навмисні підпали трави. За знищення або пошкодження об'єктів рослинного світу на порушника чекає штраф від 92 до 153 тисяч гривень. А тих, кого не зупинять ці суми, передбачена вже кримінальна відповідальність. Тож за навмисні підпали, які призвели до тяжких наслідків, зловмисникам загрожуватиме до 3 років позбавлення волі.